Так, тепер ми намагатимемося не впасти. Походити в тапочках по льоду, це хитою. Досить. Так, дивимося. У нас має бути м'ясна вечеря. Що у нас, Максиме? Як справи? Місця подій. Хреново, другий раз розпалюю. Бо дуже мало вугликів вийшло. Я думав, щоб не перепалювати дрова лишній раз, але коротше, без цього. Тому запалюємо багато. До речі, із особливостей в цьому будиночку є баки для сортування сміття, що мені особисто дуже імпонує. Для паперу, для скла, для пластику і металу. Клас! Тому всім, хто буде відпочивати, можете спробувати посортувати. Мені це сподобається. Ой, кіт! Що кіт робить? Кіт муркотун? Кітюн муркотун? Мяу. Перший день весни. Сонечко трішки пригріває. Все. А, другий день? Вибачте, другий У день. нас 2 числа весілля. 2 березня. Не 7-го, не 1-го, а 2-го. Добре. Сьогодні 2 березня. Так. У нас річниця 7 років.